Я щиро вітаю всіх, хто цікавиться Словом Божим. Бог сильно любить всіх людей, Бог любить кожного з вас. І тому Господь Бог хоче навчати тих, кого Він любить. Боже Слово дає мудрість, дає силу. Боже Слово береже нас від лиха, якщо ми дослухаємося до цього Слова. Боже Слово направляє нас і дає нам надію на світле майбутнє. Сьогодні я хочу проповідувати на тему «Багатий юнак та Ісус». Я буду читати один текст з Божого Слова, який записаний у Євангелії від Марка, 10 розділі 17 вірша. Сказано так: «І коли вирушав він, тобто Христос, у дорогу, дехто, підбігши і упавши перед ним на коліна, запитав його: "Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?" Коли Ісус Христос жив на цій землі, Він навчав людей. Він зустрічався з різними людьми – бідними, багатими, з людьми релігійними, з політиками. Будь-яка людина мала змогу прийти до Христа, щось запитати, сказати чи попросити у Нього. Ісус Христос завжди говорив людям правду. Люди, які просили Його зцілення, допомоги, Христос нікому не відмовляв. І Біблія розповідає нам, що одного разу, коли Ісус Христос йшов, підбіг до Нього один чоловік. В інших Євангеліях ми читаємо цю саму історію. І Біблія говорить там, що то був молодий чоловік, молодий, але дуже багатий. І він впав перед Христом на коліна і запитав Його: "Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?" Особисто мені дуже подобається позиція і питання цього чоловіка. Здавалося б, в тебе є все, ти дуже багатий. Навіщо ти думаєш про життя вічне? Але цей юнак мав очі відкриті. Він не був глупою людиною. Він розумів, був навчений Божому Слову, що попереду є вічність. Цей юнак думав не тільки про земне життя. Він цікавився і потойбічним світом. Тому що смерть в будь-якому випадку прийде до кожної людини. І кожна людина стане перед Богом, буде звітувати перед Ним за все своє життя. І цей юнак запитує Христа: "Що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?" Цей юнак розумів, що є життя вічне, але не всі туди потраплять, Царство Небесне, не всі успадкують це вічне життя. Він розумів, що потрібно щось йому зробити тут, на цій землі, щоб увійти у небеса. Сьогодні багато людей живуть сьогоднішнім днем. Багато людей бачать тільки земне і все. Але Біблія говорить нам, що все, що є на землі, тимчасове, все пройде. І те, що цінне сьогодні, через деякий час взагалі ніхто не згадає. Дуже часто так буває, що були імперії, були люди, яких шанували, яких підносили, але пройшов час, і про них ніхто навіть не згадує. А кожна людина стане перед Богом і дасть відповідь перед Богом за все, що робила, казала і навіть думала, тому що Бог бачить все те, що є в серці людини. Чому люди сьогодні думають тільки про земне? Біблія дає відповідь на це запитання. Біблія говорить нам, що диявол закрив очі людські. Так що вони дивляться, але не бачать. Вони слухають, але не чують. І не можуть зрозуміти певних речей. Диявол сьогодні багатьом закриває очі на Христа, на Бога, на вічність. Навіть багато людей, які вважають себе віруючими, вони просто мають переконання і десь в серці вірять, що є Бог. Можливо, вони думають, є життя вічне,
І все. Чи допоможе їм така віра? Зовсім ні. Людині потрібно відродитися від Бога, щоб спастись. Людині потрібно пізнати Бога, прийти до Бога і успадкувати життя вічне. І питання, яке було в серці цього багатого юнака, хай буде і в нашому серці. А що мені потрібно зробити, щоб успадкувати життя вічне? Важливо подумати про це, тому що ми живемо у непростий час, де люди помирають щодня і в великій кількості. І ніхто не знає того дня, коли йому прийдеться залишити цю землю. Тому найкращий день для спасіння – це не завтра, а вже сьогодні. Бог готовий слухати наші молитви вже сьогодні. Бог готовий прощати гріхи людей вже сьогодні. Бог готовий спасати вже сьогодні. І Господь сказав: «Всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться». Бог вам хоче сказати, якщо ви покличете Боже ім'я всім своїм серцем, якщо ви прийдете до Нього в покаянні, ви спасетесь. Слово Боже так говорить. Ісус віддав своє життя заради вас, щоб вас спасти. Тому не зволікайте, не відкладайте це запитання спасіння свого десь на потім, тому що завтрашній день не в нашій владі. Дивимося далі на цю історію. Христос відповів цьому чоловікові: «Чого називаєш мене благим? Ніхто не благий, лише один Бог». На перший погляд ми можемо подумати, що Ісус каже: «Я не Бог, чому ти мене Богом називаєш?» Але ж Христос бачив серце людини. Цей чоловік не вважав, що Ісус є божественна особа. Він думав, що Ісус – це гарний вчитель, пророк, він має силу, робить чудеса. Але ж і інші пророки, ми читаємо в Біблії, теж робили чудеса. Пророк Єлисей, пророк Ілля та інші люди. І Христос ось що мав на увазі: якщо я для тебе не являюсь божественною особою, то чому ти мене називаєш благим учителем? Але насправді, якщо ми подивимося в Боже Слово нас навчає, що Бог триєдиний. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Три особи рівні між собою. Далі ми читаємо, Ісус відповідає: «Ти знаєш заповіді, не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не обманюй, шануй батька свого і матір свою». На запитання, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне, Ісус Христос сказав: «Ти заповіді знаєш, виконуй, живи по цим заповідям, і ти успадкуєш життя вічне». Хочу дещо пояснити щодо цих моментів. Коли Ісус спілкувався з цим юнаком, на той момент Ісус ще не помер за гріхи наші. І згідно постанов Старого Заповіту, люди за свої гріхи приносили в жертву різних тварин. Вони їх приводили до храму, давали священникам, і священники за гріхи цих людей приносили тварин в жертву. Кров тварин покривала гріхи людські. І люди, які старалися триматися Бога, виконувати заповіді, коли десь порушували якусь заповідь, вони мусили приходити до храму, щоб принести жертву за гріхи свої. І всі, хто притримувався Божого закону, любив Бога, старався бути ближче до Бога, всі ці люди, які жили у старозаповітні часи, являються спасенними людьми. Тому Ісус каже: «Ти знаєш заповіді, виконуй ці заповіді, виконуй всі заповіді, і ти успадкуєш життя вічне». Якщо ми говоримо про новозаповітній час, тобто той час, коли Христос вже звершив відкуплення на Голгофському хресті, нам важливо розуміти наступне. Ми отримуємо прощення своїх гріхів завдяки жертві Ісуса Христа. Ягнята, яких приносили в жертву у Старому Заповіті, являються прообразом Ісуса Христа.
Ісус – це Боже ягня, яке було принесене в жертву за гріхи всього світу. І якщо кров тварин не могла очистити, омити гріхи людські, то кров Ісуса Христа є досконалою. Крові Христа достатньо, щоб очистити, омити будь-який гріх. Іншими словами, кров Христа має таку велику силу, що може перемогти і знищити будь-який гріх. До речі, Біблія говорить нам, що Ісус прийшов в цей світ, щоб зруйнувати діла диявола. Ісус прийшов в цей світ, щоб перемогти смерть, і прийшов, щоб знищити гріх. Як Христос це зробив? Своєю смертю на Голгофському хресті. Бо на нього були покладені гріхи всього світу. І він постраждав за нас з вами. І Христос – це єдина особа в світі, через яку ми можемо спастись. Він один може очистити, омити наші з вами гріхи. Біблія говорить чітко, що немає ні в кому іншому спасіння, тільки в Ісусі Христі. Тому Христос потрібен для всіх людей, для християн, для мусульман, для буддистів, для атеїстів. Всі, хто хоче спастись, вам потрібен Ісус Христос, живий Христос, віра в Нього. Вам потрібно відкрити своє серце, щоб прийняти Христа в своє серце і жити разом з Ним. Отже, коли людина щиро повірить, що Ісус за неї помер, коли людина щиро покається у своїх гріхах, у цей момент кров Ісуса Христа очищає, омиває гріхи тієї людини. І Господь дивиться на цю людину, як на святу, тому що всі її гріхи прощені, знищені. Бог не буде судити людину за ті гріхи, які він простив. Для чого ж нам виконувати Божі заповіді? Якщо ми увірували і покаялися, Бог дав нам спасіння. Але якщо ми далі, після нашої віри і покаяння, почнемо грішити, то наші нові гріхи затягнуть нас у пекло. Тому що де є гріх, там пекло має владу над тим гріхом і над тією людиною, яка живе у гріхі. Тому, виконуючи заповіді Божі, тримаючись Божого Слова, після свого покаяння ми тримаємося за Христа, ми тримаємося за спасіння. Багато людей сьогодні кажуть, що вони вірять у Христа, але вони живуть зовсім не по Слову Божому. Христос в їхніх серцях мертвий, Він не спасає їх. Якщо Христос живий в нас, Він буде побуджувати нас, говорити до нашого сумління, щоб ми притримувалися Слова Божого. Тому нам потрібна віра у Христа Ісуса. Нам потрібне справжнє покаяння, коли ми просимо вибачення і перестаємо грішити. І нам всім з вами потрібно після нашого навернення до Бога дотримуватися Божого Слова, щоб бути спасеними і бути благословенними. Виконуємо всі Божі заповіді. Давайте досліджувати Боже Слово, щоб виконати його із честю і достойністю, стати одного разу перед Богом і отримати від Нього нагороду і похвалу. Коли Ісус Христос для цього юнака сказав: «Знаєш заповіді, виконуй їх», і далі ми читаємо, що той юнак відповів Христу і сказав, він же сказав йому відповідь: «Учителю, все це я зберіг від юності моєї». Як приємно читати. Уявіть собі, юнак, багата людина, але ніколи в своєму житті не відносився грубо до своїх батьків, ніколи не говорив неправду, в нього не було перелюбу та інших гріхів. Він каже: «Я все це зберіг від юності моєї». І ми не можемо думати, що він обманув. Якби він обманув, Христос би докорив його і сказав: «Ти неправду говориш». Христос
знав все про людину. Він мав відкриття від Господа. Він бачив серце людини. Сьогодні, на жаль, багато людей, юнаків, яким 20-25 років, вони по вуха у гріхах вже осквернили свою душу і своє тіло. А важливо берегти себе в чистоті перед Богом. І благословіння Господні будуть приходити у наше життя. Ми читаємо далі наступне. Ісус же, поглянувши на нього, полюбив його і сказав йому. Після слів юнака «Я всі заповіді зберіг від юності», Ісус подивився на нього. І не написано, що він з гнівом подивився, а він полюбив його. Чому він полюбив його? Тому що Бог є любов. Сьогодні Бог дивиться на нас з вами. І незважаючи ні на що, Бог любить кожного з нас. Це, звичайно, не говорить нам про те, що ми можемо робити все, що завгодно, і Божа любов закриє очі на все. Ні, Бог десь дисциплінує, Бог і судити людей буде. Тому що, крім того, що Бог люблячий, Бог справедливий. І Він буде судити вселенну справедливо. І навіть таємні справи людей Бог буде судити. Але в Божому серці немає гніву до нас. Диявол ненавидить кожну людину, тому що люди нагадують йому Бога. Ми створені по образу і по подобі Божій. А Боже серце наповнене любов'ю до кожного з нас. І Христос з любов'ю подивився на цього чоловіка і каже йому: «Одного тобі бракує. Піди, все, що маєш, продай і роздай жебракам, і будеш мати скарб на небесах. І узявши хрест, приходь, іди за мною». Ісус бачив серце цього юнака, і він каже: «Ти все добре робив, ти виконував заповіді, ти правильно жив, але тобі одного не вистачає. Піди, все, що маєш, продай, роздай бідним людям, і ти будеш мати скарб на небесах». Що означають ці слова сьогодні для нас? Чи потрібно нам все продавати і роздавати бідним? Читаючи Біблію, досліджуючи Біблію, я не знайшов такого повеління, щоб все продавати і роздавати бідним. Біблія нас навчає, що ми повинні звертати увагу на бідних, допомагати їм від душі в ім'я Господнє. Але все продавати, роздавати бідним такого повеління немає. Чому ж Ісус сказав цьому багатому юнаку такі слова? Справа в тому, що цей юнак був приліплений до свого багатства. І це заважало йому спастись. Біблія говорить нам, щоб ми всім серцем полюбили Бога. Це найбільша заповідь. І друга заповідь – полюбили ближнього. У цього юнака була проблема. Він любив своє багатство. Ісус бачив це, що він не спасеться, якщо залишиться зі своїм багатством. Тому Ісус йому каже: «Тобі не вистачає одного. Все продай, що маєш, роздай бідним». І зверніть увагу, Ісус далі каже: «Ти будеш мати скарб на небі». Виявляється, людина, живучи тут на цій землі, може заробляти чи зберігати, багатіти у Бога. Ми з вами можемо мати скарби на небесах. Це важливо, важливо в першу чергу спасіння отримати, тому що люди, які не прийшли до Христа, або прийшли до Христа тільки на словах, а серце їхнє і життя їхнє далеко від Бога, такі люди не спасуться. І навіть якщо вони робили багато добрих справ, Біблія говорить нам, що ніхто не згадає ті чи інші добрі справи людей, які не мають спасіння. Коли буде останній суд, Бог не буде враховувати людські досягнення. Роль гратиме кров Ісуса Христа. Ми омиті кров'ю Христовою чи ні?
Тому давайте в першу чергу подумаємо про спасіння, а в другу чергу подумаємо про те, щоб багатіти у Бога, збирати скарби на небесах. Дуже часто люди, які живуть на цій землі, вони хочуть кращого собі, тільки заробляють для себе, досягають своїх цілей і все. З одного боку, ніби і непогано, коли люди стремляться до кращого, але з іншого боку, якщо люди не думають про вічність, що їм їхнє багатство, якщо вони не використовують його для Божої слави? Тому все, що Бог нам дає, потрібно використати, щоб слава Божа умножилась через нас, через наші добрі справи. І ми таким чином будемо багаті в небесах. Христос йому каже: «Взявши хрест, приходь і іди за мною». Що означає взяти свій хрест? Взяти хрест – це взяти волю Божу, яка Богом визначена для мене. Воля Божа – це найкраще, що тільки може бути. І важливо увійти у цю волю Божу і йти за Христом. Ісус йому каже: «Іди за мною». Багато людей сьогодні ходять за гордістю своєю, за амбіціями, за думкою інших людей, за дияволом, за різними спокусами, а важливо слідувати за Христом. І Біблія говорить нам, що відбулось далі. Цей юнак, засмутившись від цього слова, пішов, зажурившись, тому що мав великі володіння. Цього юнака, на жаль, не влаштувало те, що сказав йому Ісус Христос. І він відкинув слова Христа, а залишився на звичному для себе. Не захотів підкоритися Богові. Сьогодні багато людей називають себе християнами і кажуть, що йдуть за Христом, а насправді вони стоять на своїх людських позиціях. Вірять так, як їм вигідно, як їм хочеться, а не так, як Господь Бог говорить. Дорога така не приведе людину до спасіння. Тому давайте ми, подивившись на розмову цього юнака з Христом, візьмемо корисні уроки для себе. Будемо використовувати їх у своєму житті, слідуючи за Христом. І ми досягнемо Царства Небесного. Будьте благословенні!